Від підлоги до стелі. Пані Оксана завантажує автівку з волонтеркою для наших захисників. Каже, ця машина рушить на Донеччину. Їдемо до 4 бригад на Авдіївський напрямок та в Часів Яр. Там зараз дуже жарко. Такі до нас під'їжджають машини з Часового Яру. Подивіться, побита вся. Оксана – волонтерка прифронтового Нікополя. Ділиться вже понад 2 роки під свисти снарядів та вибухи, допомагає бійцям, які у самому пеклі на нулі виборюють нашу перемогу. Це її обов'язок, каже жінка. І ось днями відбулася вже 118-та поїздка. Ми приїхали до 47-ї бригади, наші бойові хлопчики, яких ми дуже любимо, поважаємо, цінуємо. Ну і як можемо, допомагаємо. Дякую вам за подарунки, за їжу. На прифронтовій Нікопольщині волонтерки ще й плетуть маскувальні сітки. Через кожну клітиночку, бачите, бистрота рук. І все, більше нічого не треба. Жінки розповідають, волонтерять з березня 2022-го. За час повномасштабного вторгнення сплели з 1000 сіток та без труднощів не обходилося. Пригадують, було й таке, що працювали без світла. Коли в нас було відключення світла, ми прямо з фонариками і з телефонами отут. І отак серед темноти всі зійшлися. Багато наших і рідних, і знайомих, всі там. І хоч якусь частиночку, хай отаку, але ми сподіваємося, що ми допоможемо їм, збережемо їхнє життя. Коли бувало важко на душі, жінки збиралися та співали українські народні пісні. Зелене є жито, женці жнуть, а до мене в хату ось йдуть. Так під співи волонтерки завершили чергове замовлення для ЗСУ – 5 маскувальних сіток. Їх відправлять захисникам на Мар'янський напрямок. У нас на сітки завжди черга. От у нас на даний момент ми зараз будемо плести ще 2 сітки на Донецький напрямок, потім у нас замовлення вже на 10 сіток. Тобто 12 сіток у нас вже в черзі. Аби закупити матеріали, жінки відкривають збір. А цьогоріч і взагалі. Пані Оксана започаткувала благодійні лотереї. Лоти приносять сусіди, друзі та підприємці. Я оголосила про цю лотерею. Один лот вартує 100 гривень, один номерочок. Було розкуплено 67 номерочків. Тобто 6700 – це ось за буквально годину-дві вчорашнього вечора. Кошти підуть на закупівлю автівки для 109-ї бригади. Необхідна сума – майже 150 тисяч гривень. Це вже буде 17-та машина для бійців, яку придбали нікопольці. Окрім цього, волонтери відправляли ще чимало необхідного – генератори, шини, квадрокоптери, мавіки та тепловізори, каже Оксана. Я розумію, що кожен збір – це життя. Це життя хлопців. І якщо я не допоможу, то, можливо, ми втратимо життя чиєсь. От. І я завжди звикла жити за принципом, якщо не я, то хто. Волонтери прифронтової Нікопольщини опікуються близько 30 бригадами. Тому кажуть, розслаблятися і відпочивати ніколи. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».